Четверта субота листопада – це дата, яка об'єднує всіх українців, де б вони не були. У день пам'яті жертв Голодоморів ми усі відчуваємо біль і великий гнів, сказав сьогодні президент. Сьогодні ми мовчимо так тихо, що це має почути увесь світ. Рівно о 16-й, запалюючи свічки, із глибоким сумом і повагою ми вшановуємо пам'ять мільйонів наших людей. У минулому столітті з Москви прийшов голод, і він, як зброя, потрібен їй і надалі. Кожна тонна викраденого росіянами українського зерна, блокада кожного нашого міста, кожна російська ракета – це минуле, яке повернулося, бо зло не було зупинене вчасно, і зараз ми його зупиняємо. Великий голод забрав життя чи не в кожній українській родині. Що допомогло вижити? Страви тих страшних років відтворювали сьогодні українські регіони. Млинці із насіння винограду, коржики з бузиною, їжа із реп'яхів, макухи, жолудів. Українці їли шкіряні ремені, кирзові чоботи, кору дерев і солому. Оладки із бурякових очисток, супи з порожніх качанів кукурудзи, із них ані смаку, ані поживи, але вони врятували тисячі життів. Сьогодні людям роздавали символічні 5 колосків на пам'ять про радянський закон. Навіть за 5 колосків у 32-му році українців розстрілювали. У Черкасах кожен охочий писав на аркуші, як від штучного голоду, влаштованого українцям комуністами, постраждали його предки. Потім із цих розповідей зроблять електронний збірник. Час плине, а росіяни і їхні людоненависницькі методи не змінюються. Спершу голодом винищити нашу непокірну націю намагалася радянська влада. Тепер те ж саме коїть режим Путіна. Так, і про страшний період української історії, який чинив кожному із нас прошитий генетично, і про те, чому путіністи повернулися до сталінських методів, Анна Брикова. Голод брав свої. Я ходив на річку, приносив додому черепашки, які мати смажила на сковороді. Ходив по лісі з товаришами і дерли воронячі гнізда. Пані Антоніна зачитує обережно виведені курсивом спогади свого вже покійного батька. Підлітком Зиновій Масло, який з батьками мешкав у селі Півній на Київщині, довелось пережити Голодомор 1932-33 років. Совєти у межах так званої колективізації відібрали у родини город, а єдину теличку забрали у колгосп. Далі ж був великий голод. Тато казав, що вже не можна було просто, реально вижити, нічого не було. І бабуся піднялася на горище, а на горищі висіли декілька шкур забитих вівців. Із тих шкір просто збирала залишки того жиру, такого страшного, знаєте. От, і просто благала їсти. У своїх спогадах Зиновій Масло занотував іще більш моторошний епізод життя голодуючого села. Поступив сигнал, що мав місце факт людоїдства. Мати знищила свою дитину. І бабуся була, там їх двоє чи троє прийшло тих людей серед них. І коли вона прийшла і розповідала, що вона бачила, як витягнули з печі чавунчик, і в тому чавунчику ще стирчала дитяча ручка. Родину від смерті врятував дідусь Антоніни, якому хитрощами вдалося виїхати в Росію і згодом забрати до себе сім'ю. Зиновій Масло з однолітками пізніше занотували щонайменше 157 жертв Голодомору з власного села. Лише в його родині загинули шестеро, а кількість жертв всієї країни сягала мільйонів. І не було чіткого визначення – геноцид. Це в першу чергу пов'язано з намаганням совєтів знищити як прагнення українців до власної державності, прагнення придушити опір українців. Вони не мали права піти навіть на це поле зібрати декілька колосків. На поля була встановлена охорона, спеціальні об'їжджики, які били людей, арештовували людей.
І це була боротьба з так званим тілом народу, носіями національної ідентичності, пояснює науковець. Це одне з вістрів геноциду нації за Рафалом Лемкіним, напрацювання якого лягли в основу вироків Нюрнбергського трибуналу. Інші три – гоніння рідної церкви, знищення інтелігенції і захоплення територій. Адже на місце заморених голодом українців радянські вожді відправляли нових мешканців з інших територій СРСР. За схожою методичкою нині чинить звірства і путінський режим. Ці самі команди, накази віддаються, мабуть, з тих самих кабінетів, з тих самих місць. Хоче знищити українську державність, і вже навіть і появилися дані про такі плани організувати голод на території України, так би мовити, коли планувалося ось це повномасштабне вторгнення. За даними, які зібрали експерти з прав людини, росіяни готувалися до викрадення українського зерна і планували штучний голод в Україні ще за кілька місяців до вторгнення. Зокрема, закупили вантажівки та три нові суховантажні судна. Нині ці матеріали передають у Міжнародний кримінальний суд для нового ордеру. Спроба була, а намір це є ж важливий, дуже важливий. І тут конкретно за це повинні відповідати люди, які давали такі накази. Тобто Путін, там, представники військового керівництва Російської Федерації, тому що дуже часто це ж військові робили. Вони крали, по суті, це зерно і далі там кудись переганяли. Аж так, що самі у 2022 році хизувалися рекордним урожаєм. От тільки змовчали, що частина крадена в українців. Паралельно росіяни розпочали спалювати українські поля і знищувати збіжжя ракетними та дронними атаками. Історія з розігруванням карти продовольства режимом повторюється і на міжнародній арені. Тоді забирали продовольство, причому забирали для вирішення якихось політичних завдань і спекуляцій. Наприклад, в 46-47 році це зерно відправляли в нові так звані соціалістичні країни. Для посилення політичного впливу ціною життів українців. Продовольчу кризу для спекуляцій Росія створює і нині для всього світу. Адже знищенням зерна і атаками на зернові коридори ті наражають на небезпеку і людей з інших країн, які від нього залежні. А таких, за підрахунками ООН, щонайменше 400 мільйонів. Анна Брикова, Вячеслав Вендичанський, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.